Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритиму про події, які писав сайт «Конкурент», які нещодавно трапилися в Луцьку і на Волині, в Україні і світі. І навіть спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Спробуємо поглянути на очевидні речі під іншим, неочевидним кутом. Почнімо з, напевно, найтрагічнішої події цього тижня – «Бровари». Внаслідок падіння гвинтокрила загинули діти і вище керівництво МВС. Вертоліт впав на дитячий садочок. Це був гвинтокрил ДСНС. Усі 9 людей, які були на борту, серед них міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін, держсекретар МВС Юрій Лубкович, всі загинули. Окрім того, є постраждалі і загиблі інші особи, в тому числі і діти. Що можна сказати з цього приводу? Якою б не була правда, але ми повинні дослухатися до офіційної версії слідства. Чи це помилка пілота, чи це технічна несправність гвинтокрила, чи, назвемо це так, втручання третіх осіб в політ? Якою б не була причина авіакатастрофи, але це назавжди залишиться трагедією. І добре, що Міністерство внутрішніх справ, попри втрату керівного складу, продовжує виконувати свої функції, отримавши виконувача обов'язків Ігоря Клименка, який очолює Національну поліцію. Радник Офісу президента Олексій Арестович написав заяву на звільнення. Нагадаємо, після прильоту ворожої ракети в багатоповерхівку в Дніпрі Арестович заявив, що це нібито спрацювала українська ППО. І нібито, якби не наша українська ППО, то ракета полетіла би кудись далі. Після цього на нього звалився справжній шквал хейту. Дехто навіть став називати його військовим злочинцем. Здавалося би, рядова новина, яка зробила порядок денний, інформаційний, а на наступний день усі вже про це забули. Але за таким вчинком і, власне, за особою Арестовича можна прослідкувати більш цікаві тенденції. Почнімо з того, як взагалі називається його посада. Радник Офісу Президента. Не радник президента, не радник голови Офісу президента, навіть не радник якоїсь прибиральниці в Офісі президента, а радник Офісу. Це як? Це про що? Далі, подивіться на риторику Арестовича. Розмовляє російською, м'яко заявляє про утиски Московської церкви в Україні, десь намагається просунути тезу про те, що не все так однозначно, щовечора виходить в ефір з російським блогером. Він на кого працює? На ФСБ? Ну, насправді, ймовірно, він працює на свій майбутній політичний проєкт. Адже після заборони в Україні ОПЗЖ хтось має зайняти цю нішу. І очевидно, що, власне, цю нішу хоче зайняти Арестович і ті люди в Офісі Президента, які допомагатимуть йому. Чи був Арестович корисний? Очевидно, що в перші місяці, коли він розказував про 2-3 тижні і всі ми заспокоювалися, так, його місія була корисною. Але зараз, очевидно, що більшість вже його сприймає не так однозначно. І про це навіть може свідчити опитування в телеграм-каналі конкурента. Можете подивитися на результати. Тобто, близько третини волинян-лучан його сприймають, в принципі, позитивно. А уявіть, які результати були би на півдні чи сході країни. Тобто, проєкт Арестович має певний електоральний потенціал, і дуже ймовірно, що після закінчення війни він може вистрілити і забрати голоси ті, які колись були віддані там за партію регіонів, за ОПЗЖ, за блок Мураєва і інші ватні сили. Перейдемо до тем місцевих. Про те, що Луцьку Бригантину не можуть привести до ладу. Занедбане кафе Бригантина продовжує повільно руйнуватися у центральному парку Луцька. Вибиті вікна, вицвіла фарба та бруд справляють гнітюче враження. В січні минулого року демонтували міст, який вів до судна. А наприкінці жовтня 2022 року на сесії Луцькради знову підняли питання про те, чи може Бригантина і далі залишатися у парку. Насправді, Бригантина є приватною власністю. Мало того, що це приватна власність, вона зареєстрована як об'єкт нерухомості і навіть перебуває в іпотечній заставі. І, власне, питання про те, чи зможе міська рада домовитися із підприємцем,
який володіє це кафе. В цьому полягає вся суть питання. З одного боку, справді, цей об'єкт виглядає, ну, так, страшненько. З іншого боку, чому б із цього не зробити одну з родзинок, якою, в принципі, Бригантина і завжди була в парку? Адже, ну, просто вивезти, викинути, ну, таке. Тому, власне, чекаємо на те, що влада і підприємець знайдуть спільну мову. LED-лампи. Усі чули, що з 16 січня в режимі бета-тестування в Україні стартувала програма обміну старих електричних ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. На першому етапі планують замінити до 500 000 ламп у 6 регіонах України. Кожен зможе подати заявку через Дію, а потім отримати 5 нових ламп у найближчому відділенні Укрпошти. На Волині ця штука стартує з 26 січня. І саме на Волинь будуть виділяти 452 тисячі ламп. Це на весь період. Скільки їх буде на першому періоді, ну, невідомо. Але тут постає одне дуже цікаве питання. Можемо промовчати про те, що в епіцентрі, в новій лінії і інших магазинах електричних товарів вже скупили всі старі лампочки, намагаючися замінити їх на кращі і дорожчі в майбутньому. Це з одного боку. З іншого боку, ми знову ж таки плекаємо люмпен. Людина не змогла чи не схотіла купити лампочку, але ми її даємо безкоштовно. І взагалі, з іншого боку, ми починаємо гасити пожежу. Тобто, 30 років ми плекали таке ставлення до того, що не потрібно ощаджувати. Наша електроенергія є надзвичайно дешевою. Якихось особливих стимулів вкластися чуть-чуть більше для того, щоб купити лампочку, яка би економила людині справжні гроші, немає. Власне, правила до сих пір не змінені. Бізнес дотує приватні домогосподарства в частині тарифів на електроенергію, але зате ми роздаємо безкоштовно ці лампочки. З одного боку, правильно. Зараз ми маємо кризову ситуацію, коли щодня у нас вимикають світло. З іншого боку, потрібно думати на перспективу і потрібно робити правильні стимули, коли би весь механізм працював самостійно, а не постійно вкидалися якісь змазки у вигляді безкоштовних LED-лампочок. І наостанок про приємне. В Москві почали встановлювати на дахах будівель зенітно-ракетні гарматні комплекси «Панцир-С1». Це комплекси ближнього радіусу дії, які застосовують для прикриття військових і цивільних об'єктів. Так би мовити, останній рубіж протиповітряної оборони. Такий же комплекс було помічено і неподалік підмосковної резиденції Путіна в Новоагарьово. Кожен такий зенітний комплекс, який несе бойове чергування в Москві, це відкрита дірочка в протиповітряній обороні на українському фронті. І це не може не тішити. Адже поки кацапи чекають на приліт НЛО в столиці Московії, наші війська продовжують пакетувати їхніх ваняк. Залишається дочекатися, коли вже під Москвою почнуть рити шанці. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТІВІ», читайте сайти телеграм-конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим москалям і до зустрічі в ефірі!